Іван Дремлюга брав участь у Революції Гідності. Організовував протести у Дніпрі під прокуратурою, тодішньою міліцією. Добре пам'ятає 20 лютого 2014-го. Тоді, каже, він разом із однодумцями умовляв військових Дніпропетровщини не їхати у Київ проти народу. І їм це вдалося. В цей день ми їздили в селище Меліоративне, де 25-та бригада мала бути мобілізована на Київ для того, щоб придушувати це повстання. І завдяки діям активної частини нашої громади, ну там були не тільки з Дніпра, були з новомосковські люди, з місцеві жителі, блокували потяг спочатку, потім блокували колону десантників, які йшли до автомобілів, для того, щоб переконати їх, що не треба цього робити, що ви йдете проти народу. Дніпрі помолилися за героїв Небесної Сотні. Першим із них став мешканець Дніпропетровщини Сергій Нігоян. Минуло 6 років з дня його смерті. Обласна влада нині збирається дізнатися, чи потрібна батькам Нігояна допомога. Зараз говорили з колегами, чи є наразі, вже 6 років пройшло, якась підтримка. Я хочу також особисто познайомитися з родиною, почути, може, дійсно якась підтримка їм необхідна. А щодо решти людей, ну, у нас є вже разом в управлінні АТО низка програм допомоги. В цьому році ми хочемо зробити комплексну таку програму реабілітації. На алеї Небесної Сотні до пам'ятників героям Революції Гідності поклали квіти містяни, духовенство, правоохоронці та рятувальники. Галина Гусак, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.